ударів і вигнув. Всі йдемте на бампер дивитися. Так і виліз. Так, ніхто бампера не бачив, всі дивимося на бампер. Нормально. Це YouTube буде? Відео, не мети до відео. Так, так. О, ніхто там молотком. Та фана. Що там? Вон, рукою вдарив і вигнув. Якщо не було.
ебанутися, ця горка, нахуй. Ніхуя себе, горочка. Горне, блять, а тут нивки себе покажуть хуйовенько. Роза должна виїхати. Ай-яй! Неожиданный поворот. Дві-дві-дві, що робить? Танцы на льду. Так и что, блин, так и можно на бик положить. Это и старается сделать. Это Бутовский за рулем. А это все непредсказуемо. Я не очканул, трохи пацаны, блядь. Красота тут звідси. Резини не хватає. Попытка номер 4. Давай. Тормоз пусти. Скажи ему, хай тормоз спускает. Тати, що, горний, бля? Ти правіше туди, тільки не сюди їдь, а правіше, бо там залізно, і так і підеш. Не лівіше, а правіше.